пишемо коментарі. О, Ну і, звісно, стосовно, посилаємо звісно, позитивний енергетичний посил. Все. стосовно коментарів. Я періодично дивлюся, хто що пише, і на наші ефіри, і не на наші, але в першу чергу на наші, на Scripin.ua. І я от спостеріг таку останню тенденцію. Ти знаєш, з'явилися якісь московські боти. От серйозно тобі кажу. І це для мене трішечки таке якесь несподіване відкриття. Відверто кажучи, я от закликаю і адміністраторів цього каналу, і всіх нас уважніше дивитися за тим, хто пише, тому що вони ж з'являються не просто так. Да? Тому треба. Я не проти українських срачів, навпаки, плюс. Да? А в срачах іноді народжується щось на зразок істини. А от московські боти, які однозначно там одразу починають просувати, от треба було мені скопіювати. Позавчора вичитав штуки 3 коментарі в бік Росії, безумовно, то це для мене якась несподіванка, що на цьому каналі пасеться Московія. Так от это ж треба... хорошо. Сереж, это ж хорошо. Это значит, что они чувствуют опасность и что они дивятся. Ну, мне кажется, что это нормально, скажем так, естественно. Ну, з приводу відчуття опасності я не думаю, що вони чувствують опасність, але нагадіть вони можуть засрати всі коментарі там своєю присутністю і потім. Коротше кажучи, там є своя логіка, чому треба їх вичищати і нещадно банити. Раз ти вже про коментарі почав, то маленька ремарочка. Постійно мені згадують в коментарях, що коли от Журавель з Неретіним в ефірі, то вони всіх тільки ото обсирають, вибачте на слові. Ото немає в них не всіх. Да? От кажуть, тільки всіх ображають. І тому я за те, щоб таку традицію не порушувати. Знаєш, от раз уже такий образ, то він має йти в маси. Можно я присоединюсь к обсеру? Тут Овсянникова выдала очередной пост. Можем с него начать. Сегодня, по крайней мере, он появился. Ну, если кому-то надо фотография, 35-я, если кто-то забыл, как она выглядает. Її ж сьогодні в Одесі. Так. В Одесі бачили там. Да, так послухай, я зачитаю, это показательно просто, да нельзя. Пишет она: «Я не причастна к этой войне. Я была обычным техническим сотрудником в международной редакции. Я совесть и честь России», пишет Овсянникова сегодня. «Потому что я, несмотря на все трудности, продолжаю бороться против этой войны и поддерживать, я так понимаю, дальше по тексту». И кто-то комментирует: вы же понимаете, кому выгоден хейт? Только российским спецслужбам, чтобы россияне не протестовали против войны и поддерживали украинцев. В основном пишут московские тролли. Так что, ребята, мы все, которые наезжаем на хороших русских Овсянников, это мы московские тролли, оказывается. Я, кстати, все это уже слышала в свой адрес, когда еще в феврале позволила себе, вернее, не могла не говорить о коллективной ответственности, о молчании белорусов и так далее, я тоже слышала в свой адрес: Васильева ссорит украинцев и белорусов. То есть не ракеты, которые летят со стороны Беларуси и убивают жителей мирных и немирных, а то, что ты позволяешь себе говорить о том, что молчать нельзя, о том, что терпилами быть нельзя и так далее. Но вообще, я просто в офигении, я прошу прощения от вот этого бесстыдства. Я честь и совесть, я была техническим работником. Да даже если бы ты была уборщицей. Бляха-муха, 8 лет в войне ты работаешь на режим. 8 лет. Честь і совість, це просто, це мега. Я не знаю, як навіть це коментувати чи оцінювати. Це просто честь і совість. Ой. Але в мене ж питання, Невзоров, там, Овсянникова, от вона зараз в Україні. Хтось же її сюди привіз? Хтось же їй дав умовно якісь гарантії певні, що тут все буде нормально. Навіщо це все? От що це за... Це політика того, що хороші росіяни є, і нам треба якось...
як Невзорова вже почав. Тому що вчора, як тільки громадянство Невзорову дали, ще не весь інтелектуальний бамонт фейсбучний зміг прорефлексувати на це все. І воно лише от зараз іде от рефлексія. Там то Фесенка я читав, то там інших так сказати, коментаторів, аналітиків. От вони говорять, що ви ж розумієте, що насправді це в Росії ж не всі ж за Путіна, і є ж опозиція ліберальна. І от саме підтримувати, як би нам не подобалася опозиція, але нам, напевно, варто було б якось тримати з нею зв'язок, підтримувати її, бо вона буде знищувати Путіна. Ну, це одна така теза. І я, власне, продовжую питання. Однозначно, що і Овсяннікова, і Невзоров, і там інші. Я підозрюю, що вони не перші і не останні зараз на цьому а-ля інформаційному фронті, але хто ж їх сюди тягне? І в мене тут логічне питання, навіщо? Які можуть бути цілі притягування їх сюди? А в мене питання хто? Ти ж кажеш, хтось їх туди тягне. Хто? Ну, влада. Я не знаю поіменно, але те, що це без влади не обійшлось, це треба, не треба бути Гераклітом в п'ятій поколінні. Не питайте, хто такий Геракліт, просто ім'я хороше сподобалось. Якщо вже є нагода, то я висловлююся з приводу Овсяннікової, з приводу Невзорова. Ну, з приводу Овсяннікової взагалі, мені здається, тут немає чого висловлювати. Ну, тут просто питання в тому, що я не хочу, щоб вона була в нашому українському інформаційному просторі. Це перше. І тому справді, от яким чином вона опинилася в Україні, ну я підозрюю, що в неї є українське громадянство. Тому що вона сказала, що вона в родной Одесі, це вчора вона сказала, здається, а там в своєму інстаграмі, наконець-то я в родной Одесі. Тобто, в родной, це, вочевидь, вона має українське громадянство. І тому, в принципі, питання пересування, воно таке дуже просте. Якщо вона має українське громадянство. Якщо вона не має українського громадянства, ну, тоді це справді величезне питання, хто її сюди пускає. Ось. Та хоч має, хоч не має. Вона могла навіть якщо вона... Могла ли она с украинским громадянством работать на ОНТ и жить в России столько лет? Могла. Не могло бути подвійне громадянство. Навряд чи. Просто в мене є мої знайомі колеги-журналісти, які тривалий час, до речі, працювали на ОРТ і безпосередньо в редакції Первого каналу, і там 5-6 років пропрацювали, повернулися назад, ніхто ніякого громадянство не змінювало, просто у них там, я так розумію, був дозвіл на роботу відповідний. Тобто, в принципі, вона могла працювати і могла лишитися з українським паспортом. І тому вона спокійно, безперешкодно могла в'їхати назад. Ну і тут питань, власне, немає. Якщо вона в'їхала з українським паспортом назад, то я не розумію, чому така величезна увага до неї, в принципі, прикута. Хай пише собі в своїх соцмережах все, що завгодно. Да? Тут питання до нас, що ми не маємо помічати там якусь громадянку Овсяннікову, тому що ніякого подвигу не було. Ми вже це розбирали 150 разів. А от якщо її пустили з російським паспортом, тоді, вочевидь, і плюс кейс Невзорова, тоді, вочевидь, можемо зробити такий висновок, що влада вважає, що росіяни, які гавкають на свій режим, нам дуже сильно корисні. Ну, я теж, до речі, так вважаю. Я теж вважаю. Але це не означає, що ми маємо давати росіянам одразу українське громадянство. Ну, як мінімум, треба вивчити мову. Хоча б от така історія, як мінімум. І там я сьогодні дивився взагалі, кому можуть давати за процедурою українське громадянство. Там мова, плюс 5 років проживання в Україні, ну і ще кілька таких от речей. Да? От. Невзоров поки що нічого такого супер якогось, крім того, що він підтримує Україну, і, до речі, він підтримує послідовно, треба визнати, там, з 2014 року. Це правда, до речі. Це правда. В одному з його інтерв'ю він говорив, що він там 14-15 рік він заходив там в кабінети у владні в Росії і до всіх казав «Слава Україні!» І люди там так шугалися на нього, тому що 14 рік вже Росія напала на Україну, такий був тролінг. Ну, він взагалі знатний троль, в принципі. І я просто не розумію, для чого так от просто
як там висловився, наприклад, Аркадій Бабченко, якому пропонували українське громадянство, він сказав, для чого так просто давати, якщо має бути якась законна процедура. Ну ми ж законна держава. Ну що це значить? Ну от тут велике питання. Не питання до його діяльності, питання у меня... з якого дива вони йому вирішили подарувати українську. Сереж, ну на самом деле я бы так, ну, я позволю себе сказать, мы вчера, в принципе, этому эфир практически Невзорову посвятили. Слава Украине говорить недостаточно для гибридности хороших русских либералов. Просто, понимаешь, я видела, что он делал по отношению к протестам в Беларуси, как продвигалась пророссийская позиция там с поклонами и так далее. Я слышала его интервью Фейгина, где он хвалил Навального. Я слышала, знаешь, он ставит себя в один ряд, это ж не антиимперец. Он ставит себя, он передает там приветы от цвета журналистики, «Эхо Москвы» Венедиктова и так далее. Поэтому тут в плане позиции, ну такое, да, даже если бы он там, мы предполагаем, мы откинули все его прошлое. Есть, наверное, единицы антиимперцев, я прям про них говорила, которых там считаю, да, ну, они там сидели, тоже Стамахин, который был героем Ичкерии и так далее, но это не Невзоров. Да, и причем здесь как бы... Я к тому, что то не позиция, понимаешь, слава Украине кричать, где тебе дозволено бегать по флажкам, это все херня, а оно было дозволено. Два слова. Ага. Якщо він прихильник України і, як він каже, патріот України і послідовний, ну хай приїжджає в Україну, питань немає. Він же зможе отримати тут там посвідку на проживання, умовно кажучи. Да? Для чого одразу давати громадянство українське? Це у нас так дуже легко виявляється, що українське громадянство таке от раз, два, направо, наліво пороздавало. Розумієш? Нема питань, приїжджай. Якщо ти не хочеш десь там тинятися по Європі, а ми знаємо, що він уже 2,5 місяці, 3 місяці вже тиняється Європою, був в Ізраїлі, потім в Європі і так далі. Ну, нема питань. Хочеш в Україну, приїжджай в Україну, подавай в установленій процедурі, що ти хочеш тут лишитися. Все. Ми ж говоримо про тенденції. Тобто питання вже ж не в Овсянникові і не в Зорі, як в персоналіях. Ми говоримо про те, що ми бачимо, як поступово починається втілюватися ця політика, що в нас з'являються такі персони, як Невзорова, Овсянникова, і вони не перші, вони не останні. Це в будь-якому випадку. Навіщо це потрібно? От. Це плюс чи благо, чи не благо? Це більше плюс чи більше мінус? І це однозначно скажімо так, якщо не при активній підтримці в 20, то при пасивній підтримці української влади. Я вважаю, що гасло, яке висловив колись Хвильовий, Микола Хвильовий, геть від Москви, воно актуальне для нас на довгі, навіть не роки, а століття. От. Другий момент. Марк Солонін так само є такий знатний, ну він історик, він там журналіст, він вже давно, в принципі, приїхав в Україну, там років 3 тому, здається, і тихенько собі живе, навіть ніхто не знав, що він живе в Україні. Поки от перед війною там і в процесі війни не відкрилося, що він насправді мешкає в Україні. Нема питань. Хочеш приїхати в Україну, тобі немає місця в Москві, в Пітері, там в Росіюшки, приїжджай, тихесенько собі живи. Ну це можна ж так зробити, правильно? Якщо над людиною зависла небезпека. Ну я думаю, це питання би вирішили. А тут одразу бац, і українське громадянство. Причому так це досить показова історія. От в чому проблема вся. И с Ярославом. Для меня все это мне напоминает, ну как бы одна цепочка. Есть еще такой канал «Утро февраля». Я почему его вспомнила? Потому что вот этой серии «Плохой Путин, хороший народ». Давайте присмотримся. У меня просто история такая личная. У нас есть, вот ведет наш телеграм-канал журналист Вадим Довнер «Утро февраля», который ведет там соучредитель Илья Пономарев, при этом Тарас Березовец, потом еще кто-то с Прямого, как фамилия, Завкаев, ну не знаю, может поправите меня, Залкаев, неважно.
Важно, что такое, они сидят на фоне флажка этого бело-голубого белого, да, и выпускают, знаешь, наверное, этот канал. Я про что? Канал-то типа украинский, но всю дорогу хорошие русские, а-ля либералы. И очень показательный был момент. Мой редактор, мы находимся рядом, выходит пост в телеге. Украина сражается с Путиным. Он оставляет комментарий. Украина сражается с Россией. И его после этого банят и закрывают комментарии. Это про тенденцию, Ярослав. Ну, власне так. Я хочу нагадати, що у Філіпа Кіркорова до сих пір є звання народного артиста України. Його ніхто не позбавив. І враховуючи вчорашній паспорт Нівзорову, ну, власне, тенденція очевидна. Ні, ну ми дещо про різні речі говоримо в даному випадку, тому що Не про ми різні. розуміємо, що це. Ні, дивись. Не про різні, але про різні. Ну, тобто, в залежності, як на це дивитись. Я все-таки до того, що ну, однозначно проглядаються якісь тенденції. Я не хочу вписувати сюди негативний контекст, але що це може бути? Це може позитив в тому, ну, як нам от зараз подають, що от, буцімто от ми покажемо, що Україна не така зла, що москалів тут не вбивають, що більше того, вони можуть отримати тут громадянство і показати свою європейськість, там, цивілізованість і ці всі інші речі. Плюс ці люди, вони будуть діяти на там своїх прихильників, які лишились в Росії, будуть доносити якісь правильні меседжі. Тобто цю штуку можна запакувати в цілком притомний такий хороший, позитивний обкладинку, таку обгортку і умовно намагатись її продати. І ну, теоретично, якби все так було добре, якби вони всі дійсно, я знову ж таки, воно може бути як позитивно, так і негативно, тому що ніхто ніколи не знаєш, хто за цим стоїть. Якби я розумів, якби я на 100%, скажімо, довіряв всім представникам української влади, ну, довіряв в плані їхньої компетентності, там, довіряв в плані їхньої якоїсь там розуміння ситуації, то може я б і не був проти і не так ставився до цього прискіпливо. А так я розумію, що ну, в нас не ідеальна влада і прорахунки, м'яко кажучи, там цілком нормальна річ. І от на що вони сподіваються, що вони планують, просто було цікаво. Але ну, я так розумію, що поки що у нас відповіді на це немає. Сподіваюсь, відповідь буде далі, тому що ці тенденції будуть продовжуватись. Ну, я насправді спробую дати відповідь. От, ну, для мене там на 3-й місяць війни стало остаточно, от ключове слово остаточно, зрозумілим, що ну, за великим рахунком, ну, на жаль, нічого не змінюється. Влада є владою такою, яка вона була до війни, і вона зараз, на жаль, залишається на тих же своїх якихось позиціях і під час війни. Розумієш? Тому що я не хочу сказати там, що це зрада, що у нас дуже погана влада. Трішки підвис, так? Да? Я не хочу сказати, що це зрада, що у нас погана влада і так далі. Але от до війни наша влада реагувала на тиск суспільства, якщо вона раптом робила якусь дурницю. Мені здається, що от з Нівзоровим це так само приблизно цей вибух, ну чому ж відмінили ж прес-конференцію Овсянникової, правильно? Відмінили ж? Достатньо було одного дня. І відмінили, і все гаразд, все ок. Тобто суспільство дотиснуло, да? І досі розбирається, що це за люди, які хотіли організувати прес-конференцію Овсянникової. І досі невідомо. Ну, мені здається, що цим вже має займатися СБУ. СБУ у нас добре перехоплює різні розмови, і взагалі під час війни там демонструє там максимальну активність. Ну, це кейс СБУ, в принципі, так? І інформаційна політика, в тому числі, це Мінкульт плюс СБУ. Ну, от. Чому і досі немає ніякої реакції на те, що, в принципі, верхівка суспільства... Питання ж навіщо? Навіщо? Яка мета? От яка мета цього всього? Овсянникових, Невзорових?
мету тобі вигадають 150 разів. Вчора журналіст 24 каналу, здається, Артем Авдієнко, розмістивши інтерв'ю з Невзоровим, сказав наступне. Сказав, а він уже український громадянин, тому я не порушу ніяких ні моральних, ні етичних законів, я беру інтерв'ю в українців. Розумієш? Якщо клепка є в голові, ти можеш вигадати там відповіді на питання «навіщо?» 25 варіантів відповідей можна вигадати. От Авдієнко вчора все продемонстрував. одно ж якась мета ж все одно має бути. Чи ти хочеш сказати, що це просто не продумано? Попросив Невзоров громадянство, сказали, ну хай буде. Все. Тобто ніяких мотив в цьому. Со стороны Я Невзоровой агентуры точно есть мета. Я висловлю зараз свою версію. Чому дали громадянство Невзорову? Я думаю, що запит був безпосередньо від Невзорова. Я так думаю. Тобто там по своїм каналам, умовно кажучи, а якщо я попрошу українське громадянство, мені дадуть, а у нас влада коли там почула, а я думаю, що це рішення приймалося не, умовно кажучи, директоркою якоїсь ЦНАПу, да? Чи там представником міграційної служби. Це рішення 100% приймалося на горі. І вони подумали, що, ну Невзоров такий крутий чувак, розкручений, в нього там в телеграм-каналі 1 150 000 підписників, в одному лише телеграм-каналі. В Ютубі я не пам'ятаю, давно вже не дивився, але кажуть, рахунок іде на мільйони, і взагалі він активно поливає вже багато років режим в Росії. Ну, нам же ж потрібна така яскрава фігура, подумали у нас, в нашому, так би мовити, на Грушевського десь там, да? Ну, потрібно. Чому б і ні? На Банковій або на Грушевського. Скоріше за все, що на Банковій подумали. От. Чому б і ні? Давайте дамо. І при цьому, як завжди, не береться до уваги. Ну, тобто, це продовження «Какая різниця?», яке прозвучало там 2 роки тому під час новорічного привітання. От, по суті, оце продовження оцієї репліки, воно йде далі, тільки воно вже видозмінене, воно вже не таке, тобто різниця виявилась є, але все одно в деяких моментах різниці немає. Яка різниця? Ну, Невзоров, знаєш, будемо Невзоровим бити ворога, в тому числі в Україні. А те, що він це робить сам в Росії, йому, в принципі, ніхто не в Росії, він уже в еміграції. Те, що він це робить, ну, без грошей, без громадянства, без нічого, це його особиста позиція, хай робить. Ну, вирішили, що нехай він буде робити. Без грошей или... Ярик и Сережа, я попрошу почитать. Сегодня Информнапалм как раз по поводу него выпустил ребята из Информнапалма. Если кто-то не знает, это журналистское, волонтерское, расследовательское агентство, которое занимается российскими орками. И у нас там есть друзья. А как раз там просто украинскую я настолько хорошо не смогу прочесть, ну, с ошибками. Они как раз на эту тему написали, как они к нему обращались. Я сейчас бросила в эфирный чат пост, если можно прочесть. Я поки що не бачу. Єдине, що... Я бачу зараз. Нам в чаті пишуть стосовно того, що немає підтверджень, вже є підтвердження. Вже на сайтах гуляють скріни з підтвердженнями. Немає безпосередньо указу президента, але вже навіть таке поважне видання, як «Дзеркало тижня», написало, що 100% це підтверджена інформація, що Невзорову дали громадянство. Так от, Інформнапалм. Нині громадянство України коштує дорого, бо воля України виборюється кров'ю. І бути громадянином України – це за замовчуванням мати повагу в цивілізованому світі. І роздарювати громадянство суперечливим особистостям російського походження – це досить необачний крок. Особливо пропагандистам. Навіть якщо вони хвалять Україну і засуджують дії РФ. Але при цьому відзначились скандалами проти наших союзників. До слова, пару місяців тому Інформнапалм питав, скільки певний канал-мільйонник одного російського ліберала взяв би за один рекламний допис з пропозицією підписатись на наш канал, в якому публікується інформація про воєнних злочинців Російської Федерації. Для розуміння, ціна, яку нам викатив в лапках російський ліберал, була понад $4000 США. Звісно, що якби ми і мали такі ресурси, то краще б спрямували їх на ЗСУ, ніж на російського ліберала. Цікаво, а громадянство йому подарували безкоштовно? Наші хлопці та дівчата реально воюють, і нам російські ліберали не роблять ніякої знижки. Для них це бізнес і комерція. Для нас це життя і війна за виживання нашого народу.
Хороший пост. Власне, Мгм. додати нічого. Ну вот. Предлагаю, может быть, пока у нас же есть и видео интересные, и новости, скоро новины. Вот приятное видео, 36-е, как ребята наши здесь, в Украине, и записываются в военкомат. 36-е, Саш. Будь ласка, на що ви готові заради України? Та на багато чого. Ну, конкретніше. Не знаю, как так это, ну, много чего. Просто зараз збираємо списки бажаючих на наступну хвилю мобілізації. Чи можна вас записати? Та ну, в принципі, да. Угу. Як ваше прізвище? Колесников. Ми робимо невеличке опитування. Скажіть, будь ласка, на що ви готові заради України? Ну, те, що потрібно, те я готовий. Угу. Дивіться, нам від воєнкомату дали список, ми збираємо людей, які на наступну хвилю мобілізації бажають піти. Я вже зареєстрований. Вже Я зареєстрований. очікую. Все, спасибі вам тоді. Ну, все готово. Да? То як ви не проти, якщо ми запишемо вас на... Ні, проти. Ні, не проти, давайте запишемо, давайте. Як точно не проти, бо Не дівчина проти, там- ні. Ні, проти, Не слухайте проти. її. Да, так? да. Записуйте. Як вас прізвище? Петрашенко, Петра. СА, Угу. Євген Олександрович. Дякую. Все, спасибі вам. Спасибі. Слава Україні! Героям слава. На що ви готові заради України? Я вже все роблю заради цього. Я офіційний волонтер, Угу. працюю в благодійному фонді «Час дій». З першого тижня там. Все, спасибі вам величезне. Спасибі. Вы патриот Патриот чего? своей страны? Конечно, На что вы готовы ради страны? на все. Смотрите, у нас есть патриотический список. Можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина, почему не готовы? Ну, я трішечки прокоментую. Я не пам'ятаю, але це відомий такий чернігівський троль. Він до війни тролив, там ставив такі запитання цікаві. Там. Ну, я от не пам'ятаю, як його звати. Він взагалі працює в Чернігові, десь він журналіст, але час від часу записував такі тролячі ролики. Але тут примітно, що в принципі він не тролить українців. Ну, там, це така невеличка провокація насправді, і як бачимо, характер тієї провокації свідчить, що на користь українців. Ось. Хоча я не знаю, там, чи був монтаж, чи не був монтаж, от хотілося б побачити повністю це опитування, яке він проводив там. Є різні думки, але в цілому, те, що мені сподобалося, те, що ми побачили, мені сподобалось, безумовно, ця нарізочка. Сподіваюся, що вона реально нарізочка, а не такий монтаж вибраних найкращих моментів, де всі українці, вони от як один. Я дуже сподіваюся, що це так і є. Я перепрошую, но він не буде. Я что-то перепутала, що сьогодні п'ятниця, а сьогодні субота. Я извиняюсь. Я ще сам такий думаю, стоп, новини. Так, тоді замість новин я можу вам маленьку позитивну новину Давай. сказати. Буквально щойно стало відомо, що Юлія Мендель вийшла заміж. Знаешь что, я раньше всех это знала. Сльози щастя просто текут. Вітаємо молодих. Горько. Чи гірко. Господи. Ярослав, так случилось, что нынешняя Она свекровь просто- Юлии Мендель моя подруга киевская. Вона вийшла за економіста Павла Кухту, а він там, Так. здається, в партії «Голос» був, здається. В нього такі до війни, знову ж таки, треба мати коротку пам'ять все ж таки. В нього до війни такі дивні пропозиції час від часу були. Ми не будемо це коментувати. Совєт да любов, як кажуть. Так, власне, це була позитивна новина. Це не для обговорення, це просто як маленький ліричний відступ від наших серйозних тем. Про написали на «Українській правді», в них є там підрозділ «Таблоїд», і я, зокрема, в тому таблоїді так само побачив новину, що Світлана Лобода вчора чи позавчора там дала перший концерт за 3 місяці мовчання, де ми бачили її крокодилячі сльози там, і так далі. Дала вона
концерт, тобто це не концерт, це корпоратив. Ну, тому що не секрет же ж наші зірки заробляють на корпоративах, це ж не західний шоу-бізнес. Ось. І поїхала вона спеціально для цього в Вірменію, одягнулася, такий в неї був блакитний пінжачок з жовтою сорочечкою. Ну, жовто-блакитне таке вбрання в неї концертне було. І вона зі сцени виголосила промову, значить, що так і так, я українка, от я нею була, залишаюся, і половину всіх коштів, зібраних тепер на моїх концертах, йдуть на відбудову Ірпеня, мого рідного міста. Сказала Світлана Лобода, там ще виявилося, що якийсь там вона фонд заснувала відповідний, там я вже не пам'ятаю його назви, якось там зв'язано з Ірпінь, щось там. Ну там в цьому фонді є назва Ірпінь, це точно. Так? І тут, і вчора вона вийшла, вчора вийшов її кліп на 100-й день війни. Там вона українською, згадала українську мову, вона там заспівала. Я подивився це уважненько, подивився. Я не знаю, що навіть сказати. Понять і простіть, знову ж таки, да? Тобто обнулить оці 8 років російських корпоративів. От я у вас поради питаю. У Ярослава, наприклад, питаю поради. У Альони. Ну, я не порадник в питанні Світлани Лободи, тому що мене дивиться мама, і я боюсь, вона не зрозуміє зараз того контенту, який може политися з цих чарівних вуст. Тому, скажімо так. Ярослав, ти не навчався на дипломата, ні? Не навчався? Ні. Пробуй На зараз жаль. екстерном пройти цей курс в ефірі. Давай. На жаль, дивись, я все-таки, хоча перебуваю на більш радикальних позиціях до цих, але от я не бачу, знаєш, для того, щоб, я, до речі, ще з питання от наших оцих ватних журналістів хотів колись Роману задати питання, це що ж з ними робити? От щоб в ідеальному світі умовно там Тетяни Микитенко і Романа Скрипіна, я умовно зараз кажу, от що в ідеальному світі потрібно було б зробити, в які умови поставити от умовних цих ватних журналістів, які зараз на цьому телемарафоні, що б потрібно було зробити з умовними Світланами Лободами. І, ну, знаєш, можливо, якби вона десь покаялась, що там це так погано все робила. Питання ж не в тому, що вона тільки на російських корпоративах, а питання ще в тих заявах, які вона робила, перебуваючи в Росії, розумієш? Про те, що так чи інакше, нівелюючи загалом таке поняття, як війна між Україною і Росією, цей весь конфлікт. Тобто тут, якби вона просто десь працювала на російських корпоративах, це було б не так страшно, як те, що вона несла оцей посил інформаційний. От що сумно. І, можливо, якби вона там пішла в госпіталь добровольцем, волонтером, допомагала солдатам, які з відірваними кінцівками зараз там, знаєш. От, можливо, якби вона там поїхала на передову, якось показала цим свою позицію розкаяння, то, можливо, це моє персональне, знову ж таки. Це ти запитав у мене, я тобі ділюся своїм братом. Можливо, на цьому етапі я б десь на якійсь хвилі, можливо, повірив в якесь розкаяння. Зараз я бачу банальну можливість хайпитись, так само, як російських лібералів, так і наших оцих, прости господи, медійних проституток, як інформаційних, так і зірок, які просто розуміють, що зараз це світовий хайп, можливість хайпитись і все, і вони зараз збирають фонди, там будуть відновлюватись, благодійні концерти і всі ці інші речі. Тобто, от що я бачу. Дивись. От що я бачу. Ярослав нашел политкорректное слово проститутки. Повії, там, шльондри, шалави, можете, ну, по-іншому, як завгодно називати це. То так. Альона, буквально 2 слова хотів би додати. Тут, власне, питання ж, ну, от ти правильно згадав цих телеведучих, які зараз відбілюють свою репутацію в марафонах. І як сказав і Подоляк сказав, і Ткаченко сказав, що от вони, мовляв, стали на бік України, перейшли і тепер от, ну, активно за Україну. Да?
Ну, виходить, що і наші зв'язки, які виступали в Росії, не гнушалися. Так тут же ж теж легко відбілитися. Заспівав пісню українською, поплакався, там же вона в пісні в цій плачеться, да? Поплакався. І далі чеши по корпоративам, надягає там піджачки жовто-блакитні. Ну, там ціна, в принципі, я так розумію, від цього ж не міняється. Там як були корпоративи Лободи, там десятки тисяч доларів коштували. Ну, от вона вчора, я, до речі, в інстаграмі бачив, як вона співала там «А я суперзвізда, я суперзвізда». Тобто репертуар не помінявся. Вона не стала на корпоративах співати там пісню «Рідна мати моя», чи там, значить, про Бучу, про Гостомель. Репертуар. І дякую їй, що вона хоча б, може буде далі, що вона рідну матір не співає інші пісні. Хай співає те, що вона співає. Загалом, знаєш, хочеться просто їх вичеркнути, от просто вичеркнути з пам'яті і з культурної повістки України. Не викреслиш. І розумієш? Ні Зорова, ні Овсянникову, ні Лободу, да. нікого не викреслиш. От це... А страшне ж, Сергію, знаємо, не лише ж, і саме цікаве, що не тільки ж в Лободі, розумієш? Лобода – це те, що на поверхні. А скільки сидить різної чиновницької швалі на різних рівнях, які всередині ватні, а скільки в нас на різних високих ешелонах влади і попередньої влади, я не забуваю про попередню, і теперішньої влади, які в досить тісних контактах були, є, я думаю, навіть залишаються з російським бізнесом, з російським там певним культурно-ліберальним середовищем, не знаю, називаємо це якось. А якщо ми подивимося, скільки, як ще наші олігархи співпрацюють і контактують з олігархами російськими, тобто, розумієш, тобто, до чого виходить? Це якісь певні подвійні часом стандарти. Тобто ми з одного боку фігачимо Лободу, ну тому що вона на поверхні, і це правильно, її треба фігачити і всіх. Але ми якось по боку йде інші сфери, розумієш, бізнес-середовища. І коли я там зустрічаю, наприклад, інформацію, що там от в нас Крюківський завод, там правоохоронці провели там обшуки в Крюківському магнобудівному заводі, і там, значить, якась частина належить якомусь там російському бізнесмену, і от, бляха, виявили якусь там схему, тому що другий місяць війни. Тобто вона діяла всі ці роки, і от зараз вони виявили. І я навіть не знаю, що от як на це реагувати, розумієш? І такого ж так, Ярик, багато. ну так это же процесс происходит, он же начал происходить. Понимаешь, это же из плюсов, оно же не может сразу все. Но это так, из позитивного. Я разумею. Да. Так. Я просто, Сережа, отвечу по поводу отношения простить. У меня просто, ну, может, я не могу к Лободе серьезно относиться, к другим поп-исполнителям. У меня все равно в голове есть разница. Я не могу простить пропагандистов, да, условно. Точно не могу простить журналистов, которые своим словом там... Журналистов в скобках беру, потому что это не журналистика. Там политических деятелей, а вот этих вот, как политкорректно сказал Ярослав, проституток, которые зарабатывали ртом, двусмысленно прозвучало, ну, неважно. Вот они у меня вызывают, ну, такое, я как бы их и не смотрю, и кроме смеха и брезгливости, так и ничего. Щоб там у мене нет вот этого состояния, там, простить, не простить. В мене є підозра, що автори слоганів не на часі і іскусство або спорт вне політики – це приблизно одні й ті самі автори. Ось. Тому що... Оно в політиці, так. Да. Оно в політиці. Я не знаю, звідки пішла фраза, там, іскусство вне політики. Або там і так далі. Мені кажеться, такий... Тому що куди не плюнь, куди не ступи, всюди політика. От навіть ти йдеш, от я сказав, куди не ступи, ти йдеш, наприклад, а в тебе на дорозі насрано. Це значить, що людина гуляла зі своїм тупиком і насрала на закон, який регламентує, що в законі прописано, що ти маєш прибирати за своїм песиком, з кульочком і так далі. Я скільки разів цю картинку бачив, причому не 10 років тому, а там півроку. От він іде, його песик висрав, і він таки подивився і пішов далі. Да? Ні.
Проблема ж не в песику. Проблема в тому, що ти тільки що насрав на закон. Тобі байдуже закон цієї держави. Розумієш? І тому от політика нас торкається, як не крути всюди. Я пропоную з дитячого садочка людям роз'яснювати, що це Україна, що є Конституція, що є закони, що так чи інакше ми всі цим зв'язані. Щоб не було цих фраз «іскусство вне політики». Тому що і Лобода, і Лорак, і так далі, вони 8 років не вилазили з Росії. 8 років. Там Ані Лорак на птахофабриці виступала десь якомусь там російському зажопу. Розумієте? 8 років. Їх не чіпало питання, що десь Україна воює з Росією. Вони не парились. Взагалі не парились. І аж поки не бомбануло по рідних містах, до них не могло дійти, що це взаємозв'язані речі. Пануло по рідних містах, или просто это стало невыгодно? Це була пісня. Ярослав, цієї. пісню Ані Лорак число. Да, я пам'ятаю десь. Що ж, Так. друзі, я пропоную якось трішечки ще пройтись по новинній повістці. Так. Особливо мені дуже сподобалась заява Макрона. Заява Макрона, який попросив не принижувати Росію. І сказав, що за ці місяці він більше ніж 100 годин провів в телефонних розмовах з Путіним. Я не знаю, що може статися з Макрон, так. Знаєш, що це заразно? Ну, ви ж 100 знаєте, годин телефонних розмов. ви ж знаєте, Це цю історію. Може хтось не знав, Макрон же руки своєї дружини, яка, здається, там старша за нього, добивався таким же самим способом. Вона йому послала там в перший раз, а він їй продовжував вперто дзвонити. І ну, це реальна історія. Ну, Ярослав, я тобі серйозно. Я видаю. Это такой душевный мазохизм, знаешь. Тобто тебе послали, а ти кажеш, секундочку, зараз. Ви мене послали, знаєш, як в тому служебному романі, здається, да, там радянський фільм, де той чувак каже, ти мене ударив, а я тебе зауважав. От розумієш? Тобто ти натякаєш, що у Макрона тяга не тільки до старших жінок, а й до старших чоловіків? Нарешті правильний хід думок, Ярослав. Да. Зрозумів. Да, і тому... Ну що, загніваючий Запад? Іронія. Дайте плашку іронія, сарказм, я не знаю. Україна вільна демократична країна, ми поважаємо права усіх. Але питання не в цьому. Питання в тому, що сам принцип взяв дружину із мором, так би мовити, а Путін чим гірше? Може він думає, що це спрацює далі. Розумієш? Там 2 години розмови. Потім після розмови, ми ж знаємо, Макрон постійно каже, важка була розмова, я його переконував, але нічого, далі ще подзвоню. Дзвони, нема питань. Ну що ми візьмемо з Макрона? Хай дзвонить. Ты понимаешь? Якщо в людини вільні вечори і нікому подзвонити, ну, нехай це буде Путін. Окей. Человек получает, может, удовольствие от измора, судя по всему. 100%. Так, Друзі, в мене є відео від Максима Жоріна із ССО Азов. Він таки записав маленьке відео, 2 маленькі історії із передової. І я б хотів, щоб ми його подивилися, тому що це воістину прекрасне відео. І ми повинні балансувати. Паралельно за цими Лободами і Лораками, і там Невзоровими, Завсядніковими треба не забувати про справжніх героїв, наших українців. Тому перш ніж ти поставиш відео, сьогодні, здається, Сергій Мельничук написав на своєму Фейсбуці, здається, що приблизно те саме, що ти кажеш, що проблема не в Овсянніковій, не в Невзоровій, у нас хлопці на передовій, оцим ми маємо перейматися. А я би додав, що одне одному не заважає, а навпаки доповнює. Тому що якщо ми будемо ігнорувати, коли нам з усіх щілин оці пруть московські гади, розумієш? Це неможливо ігнорувати. Якщо нам їх дають, ми змушені реагувати всі. Тому
в першу чергу наші воїни, 100%. В першу чергу ми думками всі там. Да? Але тут теж маленький цей фронт, і завдяки цьому хайпу, наприклад, я ще раз нагадаю, прес-конференція Овсяннікової просто відмінилася. Саме завдяки таким розмовам, яка у нас триває, в тому числі в цьому ефірі. Згодна. 34-те відео. Вітаю всіх, друзі. Для тих, хто ще не в курсі, наш підрозділ зараз намагається наступати та просуватись вперед в Запорізькій області. І під час цього, безумовно, нам інколи доводиться штурмувати позиції орків, вибивати їх звідти і займати більш вигідні позиції для нас. Так от, хотів розповісти вам пару прикольних історій, як мені здається, які є досить символічними зараз. Одна з них полягає в тому, що одна з таких штурмових груп повернулася назад. Вони зайняли окопи позиції орків, але коли їх звідти вибивали, то ті, тікаючи звідти, кричали вслід «Ахмат сіла». Ну, тобто вони тікали зі своїх позицій і кричали «Ахмат сіла». Мені здається, це досить смішно, досить тонко і надзвичайно символічно. А друга історія, вона з іншого напрямку, з Харківського напрямку. Там наші вели бої в одному з населених пунктів, і в них майже закінчились протитанкові засоби будь-які, а треба було бити саме броньовану техніку. І в цей час просто з одного з підвалів виліз місцевий дід, який каже: хлопці, а вам РПГ потрібні? Після чого спустились до нього в підвал, а в нього реально цілий склад майже з протитанкових засобів одноразових, РПГ, кабачків, до зарядів до РПГ куча. Дід всім тим поділився, наші все це взяли і почали працювати далі. Причому здебільшого це було озброєння російського походження. Дід весь цей час збирав там десь навколо по селу все це до себе в підвал, для того, щоб коли буде можливість надати його українським воїнам, для того, щоб вони могли вести бій. І така ситуація відбулась. Реально поруч з ним були наші хлопці, яким надзвичайно потрібно було протитанкове озброєння, і дід з ними цим поділився. Ця історія теж, мені здається, дуже крутою і дуже символічною. Будьте сильними і не будьте як Ахмат. Це точно. Я відверто кажучи, після 2014 року там є чай, здається, Ахмат, по-моєму, так і називається. Да? Так. Мене постійно мене постійно пересмикувало, коли я повз нього проходив, і от назва впливала на те, що я от в той бік навіть не дивився. Розумієш, є такі речі. А можна, от я трішечки, буквально, от поки ми дивилися відео, свіжа новина, сайт «Обозріватель», наш український сайт, повідомляє про те, що, от, наприклад, російський актер Євгеній Міронов, який виступав проти війни, там змінив свою думку після поїздки в Маріуполь. І от сьогодні, вона була там кілька днів тому, ця поїздка, і оце от про хороших русських, розумієте? От вони всі там плакалися, дехто там притомний, там Чулпан Хаматова, Міронов, там ще кілька людей. Вони начебто виступили проти війни в Україні. Бачите, Міронов уже все, уже назад. От, власне, що треба знати про хороших русських. Все. Ну от вам просто яскраве свідчення. Треба нагадати нашим друзям, глядачам, що, друзі, в нас там є пальчик вгору, натискаючи на нього, ви сажаєте на пляшку десь одного Міронова. Тобто не соромтесь, підтримуйте канал, ставте вподобайки, а то вам буде приходити вночі Світлана Лобода і співати українських народних пісень. Воно вам треба? Ставте лайки, і щоб ми не займалися цим, знаєте. Тому що ми можемо. У нас Роман, він зараз на Закарпатті, там з мольфарами контактує, він може домовитись, щоб персонально такі сни приходили. Тому ставте лайк і відчувайте себе в безпеці. Я намагався мотивувати, як тільки вмів. Ставити вподобайку, друзі. Тебе удалось, просто за этот спич уже можно поставить вподобайку.
Такой творческий. Ну, про Миронова, Я ну, на що на про самом Миронова? деле в продолжении там Миронова и всех этих, все имеет ценность и искренность, когда это не в угоду обстоятельств и сегодняшнему тренду. А это сегодня просто тренд. Они прекрасно понимают, ну, если не взять сейчас там Миронова, которому там, возможно, что-то дали, а вот эти все, которые бегут, кричат «Слава Украине», ну, люди спасают свою жопу и будут спасать дальше, таких будет много. Они хотят путешествовать, они хотят сохранить свою недвижимость, они хотят быть в тренде. Здорово, что... Здорово. Тут вот как тенденция, здорово, что они понимают, что победа за Украиной, и там хана. Но то ж не значит, что надо их любить и жаловать. Ні, питання в тому, як нам в Україні закритися від них. От тільки в цьому питання. Как раз в том числе. Ні, мені здається, це дуже просто. Ну и вообще... Овсянникова не має заїжджати в Україну. Миронова, новина про те, що він приїхав в Маріуполь, нехай вона на всіх російських ресурсах блукає, нема питань. Нехай блукає, да? На українських вона не має з'являтися. Невзорову не мають видавати український паспорт, навіть незважаючи на його заявку. Все дуже, мені здається, все дуже просто. Але має бути якась от така от політика в державі. Закриваємося від всіх кацапів. В состоянии войны и вовсе не 20 лет, как говорит Невзоров, условно говоря. Да? Кстати, вот в своей речи вчерашней он сказал про 20 лет войны в период Путина. Опять Путин. Войне-то сотни лет, а не 20 лет. Я имею в виду там плохой России. Вот, соответственно, хорошая тенденция в том, Сереж, что ты как раз сказал про Овсянникову, что общественное мнение рулит, по сути, оно рулит, оно формируется, и вот эта консолидация, оно, мне кажется, вызывает оптимизм. Безумовно, але хотілося, щоб до того, як общественне мнение почне рулити, справа просто не доходила. Хотілося, щоб там десь хтось розумів, який буде вибух. Згодна. Так, у нас, однако, я ще Да. згадував там за Білорусь в своїй голові. Ви не знаєте, що я про це згадував. Давай. До того, що Жданов, військовий експерт український, мало не дав гарантію, що велика вірогідність того, що Путін дотисне Лукашенка і білоруські війська можуть почати наступати десь там з своєї території. Тут тобі Тихановська сказала, що ні, не буде білоруська армія наступати. І для мене це якраз зіграло більше як підтвердження слів Жданова, що це таки буде. Але це таке маленька ремарочка. І Знаєш що? Альона, Альона, перш ніж ти скажеш, я теж читав про Тихановську. Відверто кажучи, я не розумію, це у нас єдиний зараз рупор з боку опозиційної Білорусі? Это ужасно. Я сейчас в эфирный чат скину очень короткое видео. Вчера же Тихановская, где же еще? Конечно, у Фейгина. Где же еще это может быть? Там есть очень... Фейгина, да, Фейгина. Но Жданова я слышала неделю назад, он говорил совсем другое. И что он дотиснет? Дотиснет. 20 тысяч вообще ничего, не умеющих воевать, ничего не делающих, обкакивающихся, убегающих в леса, не знаю. Якщо мені не зраджує пам'ять, Тихановська всього-навсього дружина опозиціонера, якого навіть в в'язницю посадили. В в'язницу его посадили, это не оппозиция, Сереж. Это конкуренты Луки. Понимаешь, в чем разница? Когда это конкуренты на власть в протекторате Российской Федерации. Оппозиция – это те, кто ставит цивилизационный выбор, как на Майдане. Один раз выходим, не уходим и отрываемся от Российской Федерации, потому что Беларусь есть классический протекторат Российской Федерации. А когда идет борьба за власть при нахождении в протекторате Российской Федерации, то это всего лишь конкуренты Лукашенко на власть в этом протекторате.
И Тихановский, напоминаю, там Крым-нашист весь 17-18 года, весь Facebook в фотографиях Путина там и так далее. Но это все уже как бы известно, оговорено, переговорено. Но в плане экспертности, Ярик сказал, Тихановской, я просто сейчас постараюсь очень быстренько найти смешную штуку. Я думаю, вы все посмеетесь. На самом деле, что она вчера сказала у Фейгина, это реально очень смешно. Сейчас одну секундочку, я вот в эфирный чат сброшу и пока можем... Так, а ми поки що з Сергієм продовжимо, бо ми так розслабились уже під кінець, під завершення ефіру. А Зараз ефір ще я. не завершено, друзі. У вас ще є можливість поставити ту вподобайку і написати якусь гадость нам в чат. Ну для чого гадно? Ну, це ж школа Романа. Це ж школа Романа Скрипіна. Він завжди каже, треба називати ефір гавняним. От назвеш ефір гавняним, значить більше шансів, що люди зайдуть на нього подивляться. Оце так само, от скажеш, напишіть щось в коментар. Люди, можливо, і не напишуть, а скажеш, напишіть нам гадость. Він скаже, ну раз гадость можна, піду ж якусь гадость напишу. Знову, іронія. Але Роман дійсно так казав. Ну вот, если поржать, я скинула в эфирный чат экспертное мнение по поводу Беларуси. Оно там коротенькое, на несколько секунд из вчерашнего эфира. Белорусская позиция, как ты говоришь, Сереж. На самом деле просто раскрученный Московией проект. К несчастью. Там 40-е. 40-е. У нас есть сведения, что такой приказ был отдан режимом, но вот высшие, там, не знаю, офицерские чины понимали, что солдаты белорусские деморализованы, у них нет никакого желания идти в наступление, присоединяться к российским войскам, и просто этот приказ не был спущен дальше. Вот так. Ну прости. Вот это же смешно. Я ж подвис. Я так підозрюю, що це приблизно як ми от коментуємо. Що? Маючи офіційні якісь дані з боку Генштабу і так далі, тобто ми можемо так само будь-що коментувати. От, Знаешь, я так и вижу, как Лукашенко спускает приказ, а там сидят офицеры. Демократия же в Беларуси, ну вы же понимаете. И говорят, да не, что-то там не очень готовы, не будем спускать твой приказ. И такой товарищ Фейгин, российский либерал, которого интеллекта есть, сидит, но работа такая, надо брать интервью у Тихановской. Понимаешь, и так сидит вот с таким лицом. Да ладно. Ну, короче, все это позорище и галимая русня. На цій гарній ноті і пропоную закінчити сьогоднішній ефір. От. Як ви, колеги? Да. Ярослав, Так, друзі. Ярослав, ты тут? Я тут. Я просто ж в чат знову завис трішечки. Я ж смотрящий за чатом, я ж казав. Ну, может, там вопросы? Оглядають. Так. Ну, власне, все спокійно. На чатерських спокійно. фронтах все спокійно. Все спокойно. Да, нам пишуть «Живе Білорусь» і Тихановська типова лялька Кремля. Я думаю, що нам треба на цьому ставити яскраву крапку, і ми всі зрозуміли, що Невзоров, Овсянникова, всі услід за русським кораблем. А хто реально патріот України, як він каже, там, в Росіюшки, ну то питань немає. Ви ж маєте право на свою позицію. Там. Патріоти так патріоти. Це ж не значить, що ми кожному патріоту України в Росії маємо давати паспорт. Ну, логічно. Логічно. Дуже дякую. Всім гарного вечора. Дякую, колеги, за завжди, як завжди, приємний ефір. Дякую, Ярослав, дякую, Альона. Слава Україні! Героям слава. Дякую. Героям слава. Пока.